Вітаю, глядачів Суспільного. Сьогодні говоритимо з німецькою політикиною, депутаткою Європарламенту Віолою фон Крамон. Вітаю вас. Ви гостро нещодавно відреагували на законопроєкт наших верховних депутаток від партії «Слуга народу» Мар'яни Безуглої та Галини Третьякової, які пропонують внести кримінальну відповідальність за міжнародну діяльність. Зокрема, нагадаю нашим глядачам, що вони пропонують карати ув'язненням аж до довічного осіб, які без дозволу влади представляють Україну на міжнародних заходах, перед міжнародними організаціями, і також спілкуються з ними в листуванні, телефонних розмовах та інших форматах спілкування. Ви назвали це своєрідною провокацією. Чим ця законодавча ініціатива, на вашу думку, може зашкодити Україні, зокрема перед початком переговорів щодо вступу в Євросоюз? Перш за все, я віце-голова парламентського комітету Асоціації Україна-ЄС. І ми працюємо дуже тісно та успішно разом з усіма колегами у Верховній Раді. Я працюю в Україні не від учора, а майже 30 років. Тож, знаю багатьох колег у Києві, а також у багатьох інших містах. І я знаю, що їм можна довіряти. Я знаю, що вони надійні, дуже досвідчені і достатньо обізнані. І коли я отримала посилання на цей так званий законопроєкт, я не могла собі уявити, що це правда. Я думала, що це робот, я думала, що це бот. І ніхто ніколи не наважиться дискредитувати найкращих людей в країні. Я маю на увазі ті міжнародні чи неурядові організації, які виходять на міжнародну арену, щоб лобіювати Україну, щоб отримати більше зброї, щоб реформувати країну, щоб отримати більше грошей та інше. Я маю на увазі, що це найсильніші люди. Вони їдуть за кордон до Брюсселя, Берліна, Парижа, Вашингтона, щоб працювати в інтересах України. Як ви можете їх карати? Як ви можете їх переслідувати? Я подумала, що той, хто подає такий закон, має бути божевільним. І я запитала деяких колег, що це таке? І вони сказали мені, та годі, не сприймай її серйозно, це просто провокація, це просто тест. А я кажу, та ну, ми ж починаємо або хочемо почати переговори з інституцією, яка має бути надійною, яка заслуговує на довіру, і ми не можемо дозволити собі, щоб люди просто пропонували такі законопроєкти. Для розваги? Для провокації? Для чого? Вносити на розгляд законопроєкти. Я маю на увазі, що якщо Україна хоче стати членом Європейського Союзу, то ми маємо бути впевнені, що всі, хто задіяний до цього процесу, працюють на одному боці, а не відволікають нашу увагу від реальних проблем. Реальна проблема на даний момент полягає в тому, як і де нам отримати зброю, як отримати більше грошей, як нам підтримувати економіку, як знайти прямих іноземних інвесторів. Нам потрібно зробити так, щоб Україна вижила. І для цього нам потрібна допомога всіх людей в країні. Нам потрібні громадські організації, нам потрібні солдати, ветерани. Нам потрібні опозиційні політики, так само, як і правляча партія. Тому нам потрібні всі, а не лише декілька людей в адміністрації президента. І я думаю, що це повинні розуміти люди тут, але також повинні дуже добре розуміти різні люди в Берліні, в Брюсселі, у Вашингтоні і скрізь. Водночас Мар'яна Безугла написала також пост у відповідь на ваш пост у Твіттері. І дозвольте зацитую його. От воно що. Петро Порошенко, скільки вам коштує отримання цілої європейської депутатки? Це натяк на те, що вас могли підкупити. Як прокоментуєте це? Знаєте, щоразу, коли я когось критикую, мене позиціонують по-новому. Коли я критикую грузинський уряд, кажуть, що я проплачена Михайлом Саакашвілі. Коли я критикую правлячу партію в Косово, я – рупор Вучича.
Коли я критикую Вучича, я сука НАТО в Косові, албанська лобістка. Кожного разу, коли ви когось критикуєте, вони придумують нову історію. Я вже звикла до цього, мені байдуже. Я ніколи не зустрічалася з Петром Порошенком, коли він був президентом. Вперше я побачила його, здається, 2,5 роки тому, коли він приїжджав до Брюсселя на неформальний обід. Я не маю з ним жодних зв'язків. Я незалежна членкиня Європарламенту, і всі це знають. Я не належу до партії, членом якої він є. Так що, чесно кажучи, вона виставила себе дурепою, зробивши таку заяву. Я ніколи не отримувала від Європарламенту нічого, окрім компенсації. Я можу надати вам свої рахунки, якщо хочете, але повірте мені, я абсолютно незалежна людина і звикла до такого лайна з боку різних, скажімо так, політичних гравців. Переговори щодо вступу України в ЄС – це довгий і складний процес. Скажіть, будь ласка, які головні сфери нам потрібно змінити, аби швидше стати членом Євросоюзу? Перш за все, я хотіла би подякувати Україні за те, що вони зробили. Я, звичайно, маю на увазі уряд, виконавчу владу, парламент, але також всіх інших, хто сприяв і допомагав дійти до того етапу, на якому ми зараз перебуваємо. Я думаю, що у воєнний час нелегко розробляти закони для необхідних реформ, вносити їх на розгляд, голосувати за ці закони, впроваджувати їх і так далі. Тому я думаю, що з технічного боку Україна і всі співрозмовники зробили велику роботу. І ми дуже цінуємо це в Брюсселі, а також у столицях країн-членів ЄС. Єдине, що викликає у нас дедалі більше занепокоєння, це демократичні інституції та інклюзивність. Ми бачимо, що над усіма процесами та процедурами працює лише жменька людей. І якщо Україна хоче вступити до Європейського Союзу, вона повинна залишитися демократичною державою. Після Майдану ми багато чого досягли в цій країні. Ми працювали над децентралізацією, і саме тому ця громада і багато інших громад є такими успішними. Тому що ми зробили місцевих депутатів і місцевих мерів максимально незалежними, максимально стійкими до втручання зі столиці. Ми змусили їх генерувати податки. Ми робимо процес прийняття рішень дійсно, я б сказала, зручнішим. Престижно стати радником тут, у муніципалітеті, у цій міській раді, чого раніше не було. Це дуже схоже на Німеччину, і саме тому дуже престижно балотуватися на посаду радника в місцевій громаді. Тому я думаю, що тут ми повинні бути дуже обережними, щоб не звести нанівець ці успіхи. По-друге, якщо ви хочете стати членом Європейського Союзу, ви повинні довести, що права опозиції не порушуються. А з останніми обмеженнями на поїздки, особливо тим людям, які не є представниками правлячої партії, які голосували не так, як хотів президент і пан Ярмак, то їх карають за те, що вони приймають нормальні політичні рішення. Це неприпустимо. І третє, що я хотіла би згадати, це те, що після Майдану всі досягнення в плані реформ і перетворення цієї країни на демократичну були зроблені в основному дуже компетентними неурядовими організаціями. Коаліція «Реанімаційний пакет реформ», розслідувачі програми «Наші гроші», антикорупційне агентство та багато-багато інших людей – працювали над судовою системою. Проте цього недостатньо, тому ми маємо більше працювати над судовим сектором. Багатьох речей, які є у вас, немає в деяких країнах-членах ЄС. Це, зокрема, система ProZorro е-декларування. Тож Україна в деяких аспектах була набагато ліпше представленою, ніж деякі інші країни-члени. Ми повинні переконатися, що ці неурядові організації беруть участь у переговорах. І ми маємо вимагати цього від уряду.
Ви сказали, що в інтересах України, аби ці переговори розпочалися ще до 1 липня, тобто до європейських виборів. Чому так? Ну, загалом, як на мене, час настав. Ми повинні показати нашим громадянам в Європейському Союзі, що ми серйозно налаштовані, що ми хотіли б прийняти Україну якнайшвидше. А також вашим громадянам, людям тут, повинні сказати, так, Україна виконала критерії, ми повинні почати зараз. Для мене немає жодних причин відкладати це. По-друге, ми не знаємо, як закінчаться європейські вибори. Я не знаю складу нового Європарламенту. Ми бачимо, що на даний момент є сильна підтримка України. Ми маємо 80, іноді 85-90% підтримки України. Якщо ми голосуємо за резолюції, якщо ми пишемо про фінансові пакети. Отже, є сильна підтримка. Але ви знаєте, що все змінюється, і перевага може прийти до правих партій. До прикладу, люди з інших партій не дуже задоволені нинішньою коаліцією в Берліні. І ви ніколи не знаєте, яким може бути результат. І тут я б сказала, все, що ми можемо досягти до 9 червня, добре для України, включаючи початок переговорів. У другій половині 2024 року Угорщина голосуватиме в ЄС. Тож Угорщина не завжди є найбільшим другом цієї країни. На жаль. Вони граються з українськими меншинами, але також із іншими речами. Вони найкращі друзі з Путіном, вони блокують боєприпаси, фінансову підтримку і так далі. Тобто вони роблять ваше життя дуже складним. Ми повинні переконатися, що Угорщина не зможе відкласти початок переговорів до наступного року. І переконатися, що якщо переговори не розпочнуться до європейських виборів, то принаймні вони повинні розпочатися до того, як Угорщина перебере на себе голосування в ЄС, тобто наприкінці червня. То, власне, ви сказали, що не всі країни-члени Євросоюзу вже погоджуються з тим, щоб Україна стала повноправним членом Євросоюзу, і згадали про Угорщину. Ну, це дуже сумно, якщо чесно. Звичайно, в Європарламенті є деякі представники, які поділяють нашу думку, але найбільша фракція, найбільша група – це партія Орбана, Фідес. Більшість представників якої не хочуть якнайшвидшого початку переговорів. І так, я нещодавно була в Будапешті, і ми говорили з представниками громадянського суспільства, з викладачами університетів, і всі вони за вступ України до ЄС. Але вони не керують країною, і багато наших друзів в Угорщині підтримують Україну, підтримують біженців, допомагають фінансово, приїжджають в Україну. Не можна сказати, що вся Угорщина проти. Але, звичайно, Орбан займає дуже сильну позицію і тримає власну країну в заручниках. І що ми можемо зробити? Я не знаю. Я думаю, що ЄС занадто довго був добрим, занадто поблажливим, занадто компромісним з Угорщиною. Я думаю, що ми мали би почати набагато раніше і сказати, добре, якщо ви не поділяєте наші цінності, ми припинимо фінансування. Тому що Угорщина залежить від фондів ЄС, і Орбан це знає. Зараз йому дуже пощастило, тому що ми вже виділили більшу частину коштів. Він отримав гроші, але не змінив своє ставлення. І я думаю, що це була помилка. Помилка Брюсселя, наша помилка і помилка ЄС. І я думаю, що в майбутньому ми повинні бути набагато жорсткішими, набагато чіткішими з Орбаном. Поки більшість його партій не почнуть орієнтуватися на європейські цінності, ми не будемо платити тих грошей, яких він від нас очікує. Одною з вимог, яку має виконати Україна, це подолання корупції. Ми всі знаємо, що рівень корупції в нашій країні досить високий. Проте декілька днів тому Чехія оприлюднила своє розслідування щодо членів Європарламенту, які нібито були підкуплені Росією. Зокрема, там є члени з Бельгії, Франції та Німеччини.
Німеччина вже відреагувала на це викриття, яке зробили в Празі, і сказали, що це свідчить про незаконний вплив Росії на Європарламент. Ваша думка, чи знову ж таки може це вплинути якось на початок переговорів щодо нашого вступу в ЄС? І друге питання, чи має право тепер Європарламент, Євросоюз вимагати від нас виконання тих вимог, які не дотримуються сам? Це чудове запитання, і я дуже рада, що ви його поставили. Я думаю, що ми маємо серйозну проблему в Європі, і ви згадали декілька країн, де є багато російських агентів. Я думаю, що ми мали почати набагато раніше. Багато людей попереджали нас, що особливо в Берліні є велика мережа людей, які працюють проти наших демократичних інституцій, проти підтримки України, люди, які проникають в певні політичні інститути. І це ніколи по-справжньому не розслідувалося. Це ніколи не було предметом уваги чи спостереження. І лише зараз, з останнім викриттям чеської розвідки, стало очевидно, що у нас є проблема. І я можу сказати вам, що я не думаю, що це лише двоє людей, про яких згадали в цій статті. Один або двоє з них балотуються до Європарламенту від правого крила Соціал-демократичної партії Німеччини. Але я можу собі уявити, що є декілька людей, які також отримують багато грошей і мають дуже тісні зв'язки з Москвою. Але це політичний підкуп, це політична корупція. І це також, як ви сказали, загрожує нашій безпеці. І я хотіла би, щоб наше міністерство, наші служби безпеки, наша розвідка поставилися до цього дуже серйозно, тому що це триває вже 10 років. З моменту першого вторгнення Росії в Україну ми бачимо цю реакцію з боку Росії. Але вона ніколи не була сприйнята вищим керівництвом. І ми завжди попереджали, що це може підірвати нашу демократію. Але чи означає це, що Україна не повинна боротися з корупцією? Звісно, ні. Це не має нічого спільного з ситуацією тут. Тому ми повинні негайно, терміново виконати домашнє завдання вдома. І я дуже рада, що чехи показали, що потрібно робити. Але коли йдеться про боротьбу з корупцією в Україні, це має бути у ваших інтересах. Це не наш інтерес. Це ваш інтерес. Ваші гроші виводять в офшори. Вашими податками зловживають у якихось приватних фондах і так далі. Тож це не мій інтерес, це ваш інтерес. І якщо ми в Європарламенті проголосуємо за 50 мільярдів на наступні 4 роки так звану програму Ukraine Facility, звичайно, я повинна пояснити моїм платникам податків, що ці гроші виділяються туди, куди вони повинні бути виділені. Я маю сказати їм, не хвилюйтесь, в минулому в Україні було багато корупції, але зараз українці живуть набагато краще, і ці гроші призначені для відновлення. Гроші йдуть на інфраструктуру, цивільну інфраструктуру. Гроші призначені для людей. Гроші йдуть на підтримку бюджету в розумний спосіб. Я маю переконатися, що мої платники податків мені довіряють. І тому, так, я зацікавлена, щоб цими грошима не зловживали, щоб ці гроші не були корумповані. Але перш за все, це має бути в інтересах українського громадянина. Вони мають бути впевнені, що гроші йдуть у правильному напрямку і не проходять через темні канали, через громадські чи державні установи. За останні дні, коли я спілкувалася з колегами з України, я побачила стільки корупційних схем, що мене трохи турбує, чи вдалося їх подолати. Без сумніву, багато людей працюють над цим. Але людей, які працюють над цим, переслідують, їм погрожують, і це те, що ми повинні змінити.
депутати, які були нібито причетні до цієї схеми, до підкупу Росії, висловлювали свою думку проти України саме через цей сайт Voice of Europe. І скажіть, будь ласка, чи помічали ви, що їхні висловлювання якось впливають на допомогу, яку надають Україні? Ні, зовсім ні. Я можу сказати, що ті люди, які згадуються, наприклад, Максиміліан Кра, вони є членами Європейського парламенту, і вони завжди голосували проти підтримки України, незважаючи на те, чи був сайт, чи не було. Але ми маємо бути дуже обережними, бо це не просто один веб-сайт. Росіяни працюють набагато розумніше. Вони створюють закриті групи у WhatsApp, вони створюють телеграм-канали, які виглядають дуже схожими на офіційні, але насправді це фейкові телеграм-канали. Вони створюють фейкові веб-сайти, де збирають голоси проти України. І це дуже витончено, і це дуже високий технологічний прогрес. Тут ми маємо бути обережними. Йдеться не лише про один сайт. Це велика схема. Це приклад того, як вони намагаються проникнути в наше суспільство німецькою мовою. А потім, і ви бачите, ті ж самі наративи і ті ж самі концепції в різних країнах, членах ЄС. Але це, напевно, не можна змінити, закривши один веб-сайт. Вам дійсно потрібно мати стратегію, як протидіяти цій неправдивій інформації. Ви пам'ятаєте перші дні вторгнення, коли Путін звинувачував вас у тому, що у вас фашистський режим, переворот проти Януковича і все таке інше. І ми не відреагували належним чином. Тому деякі наші громадяни і через 10 років говорять про переворот. Досі думають, що Майдан був проплачений американцями. А тоді, 10 років тому, в нас не було достатньої стратегічної комунікації, щоб розповісти людям, що відбувається в Україні. У нас були окремі журналісти, і вони робили хорошу роботу, але не було загального пояснення, чому Україна має право обирати, в якому напрямку вона хоче рухатися, чому більшість людей хотіли б і хоче стати членом Європейського Союзу. Тому я думаю, що ми зробили помилки 10 років тому, і зараз нам потрібно більше ресурсів, щоб пояснити, що відбувається в цій країні. І чому це стосується не тільки України, а й нашої безпеки? Чому Молдова буде мішенню, якщо Україна впаде? Чому Прибалтика не є безпечною і так далі? Тож, це має бути, я б сказала, більш масштабний, медійний і стратегічний підхід, ніж той, який ми мали в минулому. Нещодавно стало відомо, що Європа не буде передавати заморожені російські активи за 2022-2023 роки Україні. Розкажіть, будь ласка, чи відомо вам про таке рішення, з чим воно пов'язане? Чесно кажучи, ця дискусія триває останні 2.5 роки. Від початку війни всі говорять, віддайте нам конфісковані активи, віддайте нам гроші, які знаходяться на рахунках в Європейському Союзі. І ви чуєте багато «за» і «проти». І це не таке просте рішення з різних причин. Перш за все, Європейський Союз тут має розбіжні інтереси. Так, Люксембург як сильний власник фінансових послуг не є прихильником того, щоб створювати прецедент для міжнародних інвесторів. Тому що, мовляв, сьогодні ми використовуємо заморожені активи з Росії, завтра ми використовуємо заморожені активи з інших країн, в яких ми вбачаємо політично некоректні дії. Не лише Люксембург, а й деякі інші столиці ставляться до цього досить неохоче. По-друге, передача цих активів має бути зробленою в правовому полі. Наведу приклад Канади, яка 1.5 роки тому конфіскувала активи і відправила гроші, якщо не помиляюсь, в Україну. Я спілкувалася з юристами,
І вони казали мені: ого, якщо росіяни підуть до суду, то закон настільки поганий, що вони можуть виграти. І це дасть ще більший поштовх Путіну і його поплічникам, якщо це станеться. Тож, якщо ми знайдемо рішення, воно має бути юридично дуже міцним. Я не експерт з права, тому я можу просто послатися на цей аргумент. І, звичайно, з іншого боку, я б сказала, що це невеликий крок. Зрештою, ми багаті країни, у нас багато грошей. І ми не повинні чекати, поки отримаємо гроші від фігурантів конфлікту. Ми достатньо багаті, щоб підтримати Україну разом з усіма демократичними країнами світу. Від Австралії до Канади. Отже, насправді є багато грошей. І є великий інтерес з боку приватного бізнесу, прямих іноземних інвесторів. Нам просто потрібно мати правильні стимули. Ми повинні мати належні гарантії безпеки, і в першу чергу ми повинні надіслати зброю. Звичайно, в цілому я за. Хотіла б сказати, чому б нам не дати 200 мільярдів Україні? Але насправді все складніше. Тому думаю, що зараз на часі зброя. Давайте боротися за Тауруси, за ракети великої дальності. Давайте переконаємося, що потужність боєприпасів буде збільшена негайно, якнайшвидше. Ми чекали занадто довго, 2,5 роки. Ми могли б це зробити вже зараз, але ми опинилися в тій ситуації, в якій опинилися. І навіть маючи більше грошей, ми не змогли б її змінити, тому що ринок порожній. Якщо я говорю зі своїми людьми, якщо я говорю з людьми з оборонної промисловості, вони кажуть, що немає боєприпасів. Ми не можемо знайти на даний момент ракети Ariel-T і так далі. Так що це не проблема грошей. Це більше проблема нашої нездатності взяти на себе зобов'язання в тій мірі, в якій ми хотіли б підтримати Україну. І тут я маю визнати, що мій уряд, особливо такі люди, як Олаф Шольц, завжди були в очікуванні. Вони завжди дивилися на Вашингтон, а у Вашингтоні не було чіткого розуміння, скільки зброї вони можуть передати. І зараз ми бачимо, що боєприпаси з останнього пакету допомоги, який прийняли в липні, не були відправлені в Україну. Тому я думаю, що на даний момент ми повинні зосередитися на лобіюванні. Звичайно, я сподіваюся, що врешті-решт ми зможемо знайти спосіб отримати російські активи та віддати Україні 200 мільярдів. Але для мене пріоритети в іншому. Для України зараз є великою проблемою експорт агропродукції. Це те, що обговорюється постійно в нас, це те, що на слуху. Можливо, у вас є якесь бачення, як можна вирішити цю ситуацію? Ну, чесно кажучи, це дуже прикро. І я підтримувала Україну, де тільки могла. Я думаю, що це майже безглуздо, що з одного боку ми проголосували за ці 50 мільярдів доларів для України, а з іншого зменшили дохідний експорт для України на 1 мільярд доларів або 1,5 мільярда доларів, тому що вам не дозволили переказати гроші, вивезти зерно та інші сільськогосподарські товари. І, чесно кажучи, ця проблема є внутрішньою проблемою Польщі. Проблема в тому, що колишній міністр сільського господарства Польщі заохочував своїх фермерів купувати відносно дешеве українське зерно тоді, коли ціна на пшеницю і на зерно в світі була високою. Тож вони купували дешеве зерно, складали його в сховища, а потім ціна впала, і вони сиділи на купах зерна. А потім вони почали скаржитися. Але це була явна помилка, політична помилка польського уряду. Вони сказали їм спекулювати українським зерном, і тоді нарешті побачили, що ціна впала. І, звичайно, вони зробили величезну негативну маржу, вони зазнали збитків. А потім почали скаржитися і звинувачувати ЄС у цій помилці. Ні, це було не так. Насамперед, це була українська зернова угода в Чорному морі. І потім, звичайно, відкриття коридорів означає, що зазвичай зерно забезпечувалося і відправлялося до третіх країн.
По-друге, падіння цін відбувається не лише в Польщі, Словаччині, Угорщині чи Румунії, в сусідніх країнах, але й у всьому світі. Вони звинувачують ЄС і Україну в тому, що вони завезли це дешеве зерно в Польщу. Але падіння цін спостерігалося на міжнародному рівні і було предметом моніторингу. Так само і тут, це абсолютно несправедливо. Третій момент. Ми є нетоімпортером. Зазвичай ЄС завжди імпортує зерно. І для багатьох трейдерів, і для багатьох виробників, виробників свинини, виробників яловичини, це було дуже зручно. Так, це завжди питання, яка частина сільського господарства виграє, а яка програє. Але виробники свинини в Іспанії та деяких інших країнах були дуже задоволені українським зерном. Тож, чистий баланс насправді на користь трейдерів та сільськогосподарських виробників навіть у Європейському Союзі. Але у вас були радикальні голоси, і у вас була виборча кампанія в Польщі, і у вас є ще одна виборча кампанія на місцевих виборах 7 квітня. І посеред усього цього бідні українські трейдери опинилися ніби пасті. І чомусь я була дуже розчарована польським урядом, що вони не змогли продемонструвати солідарність, яку вони проголошують кожного дня. Вони кажуть, що є найбільшими прихильниками вступу України до ЄС. Звичайно, вони прийняли всіх біженців. Вони багато зробили для України. Але в цьому конкретному випадку, коли Україна майже не має доходів, єдиний дохід, який ви маєте, це продаж зерна, продаж сільськогосподарських товарів, вони закрили кордони. Тому для мене це було абсолютно неприйнятно. І я думаю, що Європейська комісія зробила все правильно. Вони навіть надали фермерам докази того, що вагони опечатані. Тож, жоден трейдер, жоден фермер не міг використати це дешеве зерно. Але вони не були готові йти на компроміс чи вести переговори. Я думаю, що це було дуже прикро, що Польща і більшість усіх політиків відвернулися від цієї ситуації і зараз не допомагають. Я повністю на українському боці, і я багато сперечалася зі своїми польськими колегами, з якими тісно співпрацюю, і зазвичай у нас одна позиція щодо України. Але в цій ситуації дуже важко знайти компроміс, який би влаштував і Україну, і Польщу. Тому зараз вони повернулися до квот. Тож, я не знаю, я хотіла б, щоб Європейський Союз був жорсткішим. Єврокомісія була більш жорсткою в Польщі. Але я бачила, що внутрішні проблеми в Польщі були всеохоплюючими. Ця ситуація настільки домінувала в медіасфері, що зробило дискусію неможливою. Але я б сказала, що це не було виною України. Зовсім ні. Але кордони продовжують блокувати, і дуже б хотілося почути вашу думку. Чи не бачите ви тут сліду Росії саме в цих протестах? Безумовно, і я попросила деяких польських друзів розібратися в цьому питанні. Вони на перший погляд заперечували це, казали, що ні-ні-ні, але я можу собі уявити, що, звичайно, Росія буде зловживати ситуацією. І навіть у Німеччині я бачила деякі символи, прапори, вони були явно правого спрямування. Вони явно не належали до демократичного спектру партії. І я бачила наративи, які вони поширюють. Вони явно походять від кремлівських піарників. Я була б дуже здивованою, якби в Польщі вони не використали цей радикальний момент для власного порядку денного. Але я не маю доказів, тому мені важко сказати. Але я припускаю, що Росія дуже добре обізнана з ситуацією. І вона буде використовувати кожен момент, щоб піти проти України. Але чи є прямий зв'язок між фермерами та Росією, я не можу сказати.
Не можу не поговорити з вами про оборонну сферу. Знаю, що багато європейських лідерів побоюються, що через вибори у США в разі наступу Росії НАТО не надасть потрібної підтримки, аби захистити ці держави. На вашу думку, можливо, є якісь перемовини? Я знаю, що багато років тому ще про це говорили, про створення міжєвропейського оборонного союзу, який би міг в разі потреби захистити держави європейські без допомоги НАТО. Це дійсно дуже складне питання, тому що для мене ясно одне. Якщо ми не дамо Україні членство в НАТО або запрошення до членства в НАТО, то нам це обійдеться дорожче. Тож уявіть собі ситуацію, яку ми бачили в Німеччині, коли Німеччина була розділена. Наші війська були на місці, американські війська були там, британські війська були там. У нас було багато зброї, ми витратили багато грошей на нашу оборону та військовий сектор. Те ж саме стосується Південної Кореї, і те ж саме стосується Ізраїлю. Там немає американських вояків, але американсько-ізраїльські зв'язки означають, що багато зброї виробляється для Ізраїлю, для забезпечення їхньої безпеки та захисту людей. Тому будь-яке рішення поза НАТО означатиме більше військ на місці, більше грошей, більше зброї. Тільки НАТО може гарантувати безпеку та, сподіваюся, зможе стримати Росію. Не знаю, що думають інші, але я вважаю, всі обговорення альтернатив НАТО та створення подібних організацій нераціональними. В минулому ми мали надії, що якщо ми не дамо Україні перспективу членства в НАТО, Росія не нападе. Але зараз багато людей зрозуміли, що це були ілюзії. Навпаки, ви нейтральна країна, ви не були в НАТО і не мали перспектив членства в НАТО. І саме тому Росія напала на вас. І я думаю, помилкою буде сказати, що ми знайдемо щось окрім НАТО. Це не спрацює. Тому я думаю, що єдиною гарантією безпеки і того, що Путін не втручатиметься, стане членство України в НАТО. Але це вже інша сумна історія, бо в Вашингтоні та Берліні немає більшості щодо цього рішення. І я можу лише вибачитися, бо знаю, що це історична помилка. Це неправильний сигнал Москві. Путін дуже одержимий ідеєю завоювати Київ, знищити Харків як колишню столицю. Мені важко бачити, що лідери західних країн не розуміють, що вони ризикують нашою безпекою. Йдеться не лише про Україну, а й про Європу. І я не думаю, що без залучення НАТО можливо звільнити тимчасово окуповані території України від російських військ і досягти стійкого миру в довгостроковій перспективі. Буквально декілька днів тому Німеччина погодила постачання Україні боєприпасів. Загалом це буде три транші, скажімо так, і загалом майже 300 тисяч боєприпасів. Скажіть, будь ласка, можливо, вам відомо, чому саме такий вид зброї обрали? Артилерійські саме снаряди, чому не ракети для ППО? Ну, це запитання до нашого уряду, а не до мене. Я насправді рада всьому, що ми даємо Україні, і боєприпаси потрібні. Ми вже бачимо, що зараз і протягом останнього місяця на лінії фронту домінує Росія. Тому кожен снаряд, який ми можемо знайти в світі і доставити в Україну, це допомога. І ми сподіваємося, що врешті-решт ми також доставимо кілька Таурус разом з Францією та Великою Британією.
Ви знаєте, є багато спекуляцій щодо того, чому канцлер вирішив не надавати їх Україні. Але для мене це просто ганьба. І я, як вже казала, було зроблено багато історичних помилок і відмова від надання Таурус, за допомогою якого ми могли б прикрити 30% поставок, російських поставок, якщо буде зруйнований міст або будуть досягнуті інші цілі. Я вважаю, що українці продемонстрували та довели, що вони не простягають руку до Москви, не простягають рук до цивільної інфраструктури, як це робить Росія, але насправді націлені на об'єкти, які безпосередньо пов'язані з воєнними діями. Дуже багато і експертів, і також лідерів країн висловлюють свої домисли щодо того, коли війна може закінчитися. От нещодавно в німецькому виданні Die Welt висловили таку думку, що війна в Україні може вже завершитися цього року, оскільки Кремль може заморозити цю війну, бо немає переваги ні в тієї сторони, ні в тієї. Але ви сказали, що альтернативи українській перемозі по суті немає. На вашу думку, наскільки реальними є взагалі шанси України здобути цю перемогу? Я маю на увазі, що Путін спостерігає за тим, що відбувається. І чим більше російські війська будуть домінувати, тим менше він буде зацікавлений у переговорах. Це абсолютно очевидно. І останні дні показали, на що він здатен, коли ми не можемо знайти достатньо протиповітряної оборони для Харкова, для Одеси або для східних частин країни. Тому я думаю, що його інтерес буде полягати в тому, щоб якомога більше пошкодити цивільну інфраструктуру, щоб змусити людей боятися, змусити їх виїхати, знищити цілі міста, як він зробив це з Маріуполем. Тож його наміром буде зробити цю країну непридатною для життя настільки, наскільки це можливо. І якщо ми не будемо остерігатися, я думаю, що вони завжди будуть починати якісь напади з півночі. Ніхто більше не говорить про північ, але я чула, що це також реалістичний сценарій. А також тут ми бачимо загрозу з півдня. Тож поки Росія буде рухатися вперед, я не бачу в Росії нікого, хто був би готовий до переговорів. І навіть якщо ви чуєте, як деякі люди в Німеччині говорять про заморожування війни, я кажу їм, що ви маєте на увазі під заморожуванням війни? Адже Росія робитиме все те саме, що вона робила в 2014 році після Мінська. Вони почнуть нарощувати свої потужності, вироблятимуть ще більше снарядів, вдосконалюватимуть технології, а потім знову нападуть. Отже, проблема полягає в тому, що ми на порозі виборчої кампанії. Європарламент буде більш-менш порожнім, бо комісія закінчує свою роботу. Вашингтон також перебуває у виборчій кампанії до листопада, тож у Путіна є багато часу, щоб завдати багато шкоди, на жаль. І тому важливо, як це зробив президент Чеської Республіки, взяти на себе ініціативу щодо боєприпасів, знайти все, поговорити з нашою оборонною промисловістю, щоб вони почали співпрацювати з українською оборонною промисловістю. Подумати про те, як закрити лазівки в санкційній політиці. Тому що ми багато разів чули тут, в Україні, що більшість технологій, починаючи від безпілотників і закінчуючи ракетами, на 60% надходить з Європейського Союзу і Вашингтона. Тому ми повинні переконатися, що санкції існують не лише на папері, а реально працюють. Переконатися, що у нас є вторинні санкції, тобто кожна держава, яка допомагає Росії отримати високотехнологічну розробку боєприпасів, також буде під санкціями.
Ми бачимо, що мобілізація в Україні не є легкою. І я розумію, чому. Я знаю, що це дуже чутлива тема. Саме тому ми повинні інвестувати в технології, в зброю, в боєприпаси, а також в ракети великої дальності. Тому що це єдине, що врешті-решт допомагає українцям захистити, а також звільнити територію. Голова Європейської ради Шарль Мішель нещодавно закликав членів ради перевести економіку європейську на військові рейки, тобто більше виготовляти не лише для України, так, для захисту своїх країн. Як ви ставитеся до такого заклику і чи вважаєте, що це ж знову ж таки пов'язано з виборами в США і з побоюваннями того, що Росія піде далі? Цілком очевидно, що ми називаємо це дивідендом миру. Ми так називали це після падіння залізної завіси, після того, як Україна стала незалежною, після того, як багато інших країн стали незалежними. Мені було 20. Ми всі думали, вау, тепер ми можемо жити в мирі та стабільності. Солдати зі США повернулися до своїх країн. Ми могли б зменшити наш оборонний сектор. Ми могли б інвестувати в інші сфери, такі як екологія, соціальні питання, обмін молоддю і так далі. Ми подумали, гаразд, це минуле, це вже історія. І я завжди була дуже активною в східноєвропейській тематиці, спостерігала та дуже чітко відстежувала те, що відбувається в Росії. І для мене це було дуже наївно. Найпізніше, після Майдану, 10 років тому, а може навіть за кілька років до того, було зрозуміло, що Росія піде на реванш і що Росія не допустить того, щоб Україна залишилася незалежною, що Росія не є мирним сусідом і так далі. Але ніхто на це не реагував. А Росія модернізувала свою армію, збільшувала свої можливості, співпрацювала також із західними арміями, але тільки для того, щоб посилити свої війська. Ми були пасивними. В нас не було розвідки. У нас не було офіцерів на місцях, у нас не було контррозвідки. Все було занедбано. І ми не могли собі уявити, як виглядатиме зло з Росії. Навіть українці приїжджали до Берліна. Було багато делегацій, багато людей, розмовляли з політиками в Берліні, і вони казали, ні-ні-ні-ні-ні, Росія – це партнер, ні-ні-ні-ні. А потім ви побачили помилки, які допустили з Північним потоком. Тож ми навіть збільшили наші економічні зв'язки з Росією. Ми навіть більше покладалися на російський газ. Таким чином, ми допомогли Росії зміцнити свою економіку, щоб напасти на Україну. І повертаючись до вашого запитання, я думаю, що зараз багато хто зрозумів, що це була помилка. Але ми не переключилися на правильний напрямок. І не сказали, якщо ми не повертаємося до військової економіки, то принаймні маємо значно збільшити наш оборонний бюджет. Ми повинні інвестувати в кіберзахист. Ми повинні інвестувати в IT, в критичну інфраструктуру, а також в артилерію і таке інше. Ми сподівалися, що зможемо жити в мирі та стабільності, і ніхто з нас не хотів нікого провокувати. Але очевидно, що ідея Росії – це щось інше. І тепер ми повинні подумати про те, як нам разом і дуже швидко це виправити. Нагадаю, що ми спілкувалися з німецькою політикиною, депутаткою Європарламенту Віолою фон Крамон. До зустрічі на Суспільному.